Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Клементар Дмитро. Я представляю причіпну техніку в компанії Amaco Україна. Сьогодні я б хотів розказати вам про один із агрегатів чеського виробника, а саме дискова барана Atlas. Ми можемо запропонувати нашим клієнтам широкий асортимент дискових барів. Перше, на що б я хотів звернути вашу увагу, це гідравлічне регульоване диску. Даний вузол допомагає більш точно налаштувати агрегат під час роботи. Одна з ключових особливостей нашого агрегату – це передній ріжучий каток тришка. Даний каток дає змогу нам працювати по стерні соняшніх, кукурудзи та інших культур. Відмінно подрібніє рослинні залишки за рахунок малого діаметру та високої кутової звичності.